З книги «Життя святих». Дня 17 квітня Церква Христова відзначає пам'ять преподобного отця Симеона Перського та преподобного Акакія, єпископа Мелитинського. Життя преподобного Симеона. Діялося це в Персії за царя Сапора II, який 40 років, починаючи з 339 року, люто переслідував християн. Тоді загинуло понад 16 тисяч мучеників, не враховуючи тих, імена яких залишилися невідомі. Христова церква в Персії зростала і множилася. І тоді погани, які тут поклонялися сонцю, підбурили царя розпочати жорстоке переслідування християн, тим більше, що він воював з грецьким імператором. А євреї звели наклеп на християн, що вони є ворогами царя і підтримують стосунки з Царгородом. Цар Сапор велів накласти на християн великі податки, грабувати церковне і монастирське добро, а далі мучити і вбивати єпископів, священиків і вірних. У 341 році цар наказав ув'язнити Симеона, єпископа Селевкії, і Ктесифона, два міста, котрі розділяла ріка Тигр. Став святий Симеон разом з двома священниками, старцем Ананією та Авделом, усі в оковах перед царем. А коли той наказав йому поклонитися сонцю, бо інакше накаже жорстоко переслідувати всіх християн, єпископ відповів: «Дотепер я завжди царю виявляв тобі послух, але наказуєш мені речі противні моїй вірі. То знай, я ніколи не зречуся Христа Спасителя. Навіть муки не вирвуть з мого серця найбільшого скарбу святої віри». Тоді цар наказав кинути їх до в'язниці. У притворі королівської палати святого Симеона зустрів старий учитель царя на ім'я Устазан, в минулому християнин, який перед погрозами царя зрікся своєї віри. Побачивши Симеона в кайданах, низько вклонився перед ним. Та святий єпископ відвернув своє лице від віросвідступника, і той у цю хвилю, пізнавши усю свою злобу, роздер на собі дорогий одяг і став голосно плакати: «О горе мені, окаянному! Святий єпископ відвертається від мене, а як же я зможу на суді глянути в лице справедливого Бога?» Цар покликав Устазана до себе, бо думав, що хтось з його двору скривдив старця, але той сказав, що оплакує власну злобу і власний гріх. «Я заслужив собі на смерть, бо запродав святу віру і зрікся Бога, та від цієї хвилі я більше не поклоняюся сонцю. Я буду каятися перед Христом Ісусом Спасителем, імені якого нехай буде вічна слава, бо Він один, правдивий Бог». Не допомогли ні прохання, ні погрози. І цар засудив свого вчителя на смерть від меча. Устазан радісно йшов на місце страти. Однак боліло його те, що через відступництво дав згіршення християнам і хотів те виправити. Тож перед самою своєю смертю він так просив одного з королівських дворян: «Скажи цареві, що я вірно служив його батькові і йому з його дитячих літ. Тож в нагороду за мою вірну службу нехай накаже оголосити всюди, що я гину не за що інше, як лише за те, що я є християнином. Гину за святу правдиву віру». А потім, нахиливши голову під меч, прийняв вінець мученицької смерті. Цар виконав його волю, бо думав, що християни злякаються, коли почують, що цар не пожалів навіть свого вчителя. І коли святий Симеон у в'язниці довідався про навернення Устазана, благословив за це Господа і величав його ім'я. Наступного дня, було це у Велику П'ятницю, цар наказав привести святого Симеона та 100 інших християн, серед яких були Ананія і Авдела, і велів їх стяти мечем. Вони прийняли той присуд, а святий Симеон так промовив до них: «Така смерть – це найбільший Божий дар. Не дай же, Господи, щоб ми зреклися імені Твого, бо щойно тоді насправді померли б. Смерть має прийти, і не уникне її ні добрий, ні злий. А нам треба пам'ятати про те, що буде після смерті. А чи є якийсь ще кращий спосіб виявити нашу любов до Господа і отримати те, що Він обіцяв усім, хто любить Його, як умерти задля Нього?» Після тих слів святі мученики один за одним йшли під меч задля Христового імені і задля вічної слави для себе. А святий Симеон дивився на їх смерть, молився Богові і дякував йому за ласку, а під кінець сам нахилив голову під меч. Однак на цьому не закінчилося. Коли прийшла черга старця Ананії,
Він став дрижати усім тілом, а один з королівських урядників сказав: «Не бійся, чесний отче, зімкни на одну хвилю очі і враз побачиш світлість небес». За цими словами всі пізнали, що той урядник на ім'я Пусик є християнином, і поставили його перед царем. Той наказав пробити йому горло і вирвати язик, а потім живцем здерти з нього шкіру. У тих муках святий мученик помер. Того ж дня замучили його доньку, святу дівицю Аскетрею. Число святих мучеників ставало щораз більше. Наступного, 342 року, знову ж на саму Велику П'ятницю, Сапор замучив ще тисячі християн. Двох сестер святого Симеона і одну їхню слугиню перерізали пилою навпіл. Одна христова віра поширювалась щодораз далі і далі, кров одних кликала до життя інших. А Святий Хрест пригортав до себе цілі народи. І славлено, і прославлено було, є і буде ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Життя преподобного Акапія, єпископа Мелетинського. Акакій означає «незлобивий». У Малій Вірменії, у місті Мелитині, був дуже благочестивий ревний єпископ, що звався Отрій, який на Другому Вселенському соборі у Царгороді 381 року разом із святим Григорієм Богословом найревніше боронив чистоту Христової віри від єресі духоборців. Одна благочестива родина привела до нього свого сина Акакія. Батьки просили, щоб владика прийняв його для прислуговування в церкві, бо ще з лона матері він був призначений Богу. Хлопець був зірцем невинності та благочестя, і з літами став клириком та проповідником для душ братів своїх. У нього навчився святого письма святий Євтимій Великий, бо ж і цього святого виховав єпископ Отрій. Часом Акакія висвятили на священика, і після смерті Отрія його вибрали на єпископа Мелетини. Життя його було таке святе, що Бог дав йому ласку творити чудеса. Так за його молитвою відступила страшна засуха. А іншого разу велика повінь, і діялося це в такий чудесний спосіб, що всі в тому бачили незвичайну Божу ласку. Милосердний до вбогих, святий Акакій зробив зі свого дому шпиталь, в якому сам і прислуговував хворим. Він брав участь у Третьому Вселенському соборі в Ефезі 431 року. Помер в 440 році у Великій Святості, проживши довгий вік. Тіло його поховано було при гробі святого Поліївка. За молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас грішних. Амінь.